Христос рождається. Славімо Його. Дорогі телеглядачі, дорогі жителі нашого славного Закарпаття, від імені Закарпатської єпархії Православної Церкви України вітаю усіх вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим Роком. Подія народження Богомладенця настільки велична, що аналогів їй не було до моменту народження Спасителя і не буде до кінця світу. Адже у грішний світ прийшов сам Господь. Він виплотився від Духа Святого і Марії Діви, став людиною заради того, аби пережити те життя, яке переживаємо ми з вами. Він прийшов, немовби убогий пастир, аби відчути на собі весь біль цього світу, його любов, його приязнь і його неприязнь, відповідно відчути, що відчуває його творіння, і винести усі гріхи людства на своїй спині до Голгофи. Але сьогодні ми будемо говорити про те, що ця подія велична, і вона усіх нас єднає. Єднає миром Божим, і я закликаю весь цей мир на усіх вас. Я бажаю кожній родині, щоб в наших серцях оселився Христос, немов би в тих ясельках, в яких Він зараз возлежить, як Богомладенець. Ми пройшли з вами 40-денну дорогу посту. Ми очистилися, ми чекали цю подію, чекали цього великого дня, коли разом з усім ангельським воїнством, разом з усіма храмами нашого православного світу заспіваємо: «З нами Бог, розумійте, народи, і покаряйтеся, бо з нами Бог». Нехай Господь наш Ісус Христос своєю благодаттю оберігає усіх вас, дорогі закарпатці. Вітаю і владу усіх рівнів, вітаю працівників ЗМІ, культури, охорони здоров'я, військовослужбовців, правоохоронців і всіх наших мирян з великим святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Він своєю благодаттю перебуває з усіма нами по віки віків. Амінь. Христос рождається, славімо Його.